Всім привіт! Вітаю вас на каналі. З вами я, Ольга Шарапанюк. І сьогодні ми поговоримо на дуже цікаву і, на мою думку, важливу тему – це про гранти, які держава дає виробникам сільського господарства і конкретно садівникам. І в гостях у мене сьогодні Павло Рогоза, який є керівником проєктної організації «Івелсі». Вже понад 2 роки Павло займається створенням даних проєктів, і, наскільки мені відомо, в Україні пройшло погодження 160 подібних документів, і 20 з них є реалізовані з допомогою Павла. Отож, Павло Рогоза сьогодні з нами і говоримо на тематику грантів. Доброго Вітаю. дня, Ольга, доброго дня, спільнота. Дякую, Ольга, вам за запрошення. З вами, як завжди, дуже цікаво поспілкуватись, і ви задаєте дуже актуальні, гарні питання по дуже актуальним темам. Ну, давайте розпочнемо з того, яка, власне, мета створення цих грантів. Для багатьох з тих фермерів, які, скажімо, недостатньо мають капіталу або сумніваються в чомусь, бачать якісь ризики, грантова програма є допомогою і можливістю відкрити свою власну справу довгостроково. Якщо глянути з іншої сторони, то це не тільки заохочення наших фермерів в такий важкий час, як війна йде, вкладати в майбутнє. Тут іде ще мова про те, що зобов'язаннями по цій програмі є працевлаштування декількох людей, там, по різним культурам є різні зобов'язання, але це теж створення робочих місць на селі. Уявімо, ось конкретно я, Оля, маю там 5 гектарів землі. Я, наприклад, вирішила посадити якусь садову культуру і познайомилася з вами. От розкажіть мені, як мені крок за кроком, що мені треба зробити, куди піти, що треба, яку документальну базу і як правильно зробити так, щоб я могла отримати цей грант. Перш за все, потрібно вивчити законодавчу базу, тому що базисом для отримання гранту є певні закони, постанова Кабінету Міністрів, наказ. Постанова Кабінету Міністрів 738 від 2022 року, 21.06, здається. І йде потім наказ по МінАПК, який регламентує саме по програмі грант на сад, тому що є ще окремо грант на теплицю і грант на власну справу. По грантам на садівництво це наказ 447, по грантам на теплиці це наказ 449, теж від 22 року в липні були ці накази. Є ще окремо гранти там на переробку, на, як це називається, власна справа, мікрогранти, там до 250 тисяч. Якщо ми беремо грант на сад, то тут максимальна сума отримання грошей на 1 гектар – це 400 тисяч гривень під такі насадження, як лохина, яблуня, груша. Якщо ми беремо горіхоплідні, чому я саме акцент роблю на горіхоплідних, тому що це лідер є серед усіх насаджень, які створені по грантовій програмі, близько там до 40%. Це ті, що затверджені, подались і затверджені. Я, вибачте, переб'ю одразу. А скільки людей, чи ви знаєте взагалі, скільки грантів подалося, щоб ми могли зрозуміти, який відсоток погодження? От такої статистики в мене нема. Те, що я знаю, що було дуже багато технічних відмов на початку дії цієї програми, що я маю на увазі технічно. Щось не так оформлено. Перше, для того, щоб подати заявку на грант, потрібно розробити робочий проект створення багаторічних насаджень. Це базовий документ, по якому приймається рішення, він подається через Дію суб'єктом господарювання, і його спочатку розглядає банк. Є 2 банки – Укрексімбанк і Ощадбанк. Це вибирається в Дії самим господарством.
опціонально. Спочатку розглядає банк, він дивиться там безпека перевіряє, там кримінальні справи, заборгованості, ну, як зазвичай, як кредитора перевіряють. На це надається близько там 7 днів. Далі справа передається, якщо банк погоджує, він передає цю справу по процедурі Міністерства агрополітики. Міністерство агрополітики створена спеціальна комісія, там, я не знаю, від 5 до 10 чоловік, тобі ж це не одна людина приймає рішення. І там фахівці, кожен дивиться свою частину. Одна людина там перевіряє по землі, чи відповідає та земля тим критеріям, які є по програмі. А по програмі це обов'язково бути земля сільськогосподарського призначення. В користування під собою має такі варіанти, як володіння, тобто власність, оренда, емфітезіс, ну і там ще є декілька А варіантів. якщо оренда, є обмеження, на скільки років ця земля має бути в оренді? Так, дякую. Є обмеження по постанові Кабінету Міністрів не менше 7 років. Для своїх клієнтів я завжди кажу, щоб оформляли не менше 8 років. Тому що в процесі, поки йде оформлення, розробка проекту, це там 1-2 місяці може затягнутися. Потім подача ще там може затягнутися час. І оці 7 років, які вони оформили, вони вже якби перешагнули вже 6,5. І вже цього терміну недостатньо. Тобі ж, ну, роблять хай з запасом не менше 8 років, і далі це все погоджується. Тобто, якщо ми беремо ротація інтенсивного саду 15 років, то нам достатньо мати в документах оренду тільки на 7 років. Тобто тут не лімітується цей Так, момент. ну я кажу про 8 років, тому що так, ну якби для оформлення простіше. А, наприклад, на фундук, який можна вирощувати, садок і 40 років може вирощуватись, так само немає, так само 7 років? Так, ну це загальні вимоги. Я не Я кажу зрозуміла. зараз там окремо для якоїсь культури. Ну, Для я просто кожної культури уточняю. є своя вартість грошей на 1 гектар, яка виділяється, це чим відрізняється, і та кількість робітників обов'язкових, постійних і тимчасових, які потрібно господарство, яке отримало грант, прийняти на роботу, тобі ж відкрити ці вакансії і закрити їх людьми. А Угу. оці всі вимоги стосовно там, що земля повинна бути в ОСГ, що вона повинна бути там не менше 7 років у користуванні, це загальні вимоги. Ну і тут ОСГ мається на увазі, це не обов'язково має бути функціональне призначення під садівництво, під багаторічні насадження. Може бути товарне сільгоспвиробництво. Далі потім підприємство на основі того, що воно має насадження, має проект, воно подає заявку в місцеві органи самоврядування і міняє цільове призначення там із товарного сільгоспвиробництва на багаторічні насадження. А чи є обмеження по гектарам? Умовно, можна зробити грант на 1 гектар, чи можна зробити грант на 1000 гектарів? Так, є обмеження не менше 1 гектару. Це, знову кажу, законодавчі вимоги, і не більше 25 гектарів під насадженням. Тут потрібно трішки відрізняти. Ну, ви як спеціаліст по садівництву, ви знаєте, що є земля загальна площа під користуванням під садом, і є площа під насадженнями. От є певна площа, яка в господарстві, в садівництві використовується під технологічні дороги, там, під резервуаром, там, під площадкою з технікою. Оця вся земля, вона не підпадає під насадження. Тому рішення приймається саме від 1 до 25 гектарів під насадженням. Це означає, що десь, ну, в залежності від культури, там, від 10 до 15-20% і ще додається площі на оці всі технологічні речі. Добре, а якщо в людини є 50 гектарів, і в цьому році вона подає грант на 25, чи може вона в наступному році подати ще на наступних 25? Чи так це не працює?
Дуже гарне питання. Зараз розкажу. Якщо в господарстві або в людини є 50 гектарів, по-перше, вона може по одному проєкту, розроблений один проєкт багаторічних насаджень, подавати частинами на грант. Один раз на 5 гектарів, другий раз на 10 гектарів і третій раз там іще на 10 гектарів. Це все в межах 25 одного року? гектарів – це в рамках одного проєкту, одного господарства, можливо добирати. Можливо подати, це якби черги вводу в експлуатацію. Можливо одноетапно податися і частинами потім ці кошти вибирати, але є обмеження на те, що кошти має господарство витратити на протязі 12 місяців спочатку, від моменту отримання гранту, а створення насаджень зробити по програмі на протязі 18 місяців. Тобі ж 18 місяців з моменту затвердження гранту є для того, щоб створити ці насадження. І таким чином, якщо поетапно підприємство хоче створювати ці насадження, там якусь частину восени, якусь частину весною, тобі ж по сезонам, вона може це зробити. Якщо ми маємо іншу ситуацію, це друга частина вашого питання, 50 гектарів, а хочуть максимально 25, якби отримати не можуть. Вони можуть передати, брат, кум, сват, якійсь особі в оренду 25 гектарів, створюється там ФОП чи фермерське господарство, чи що на базі цієї земельної ділянки, і тоді 25 один раз подали, і друга уже частина цієї землі, 25, подається від другого суб'єкта господарювання. Уже на підставі того, що він там в оренді має цю землю. Але одне господарство не може отримати більше, ніж на 25 гектарів. От якщо він використав це накопичувальним чи за один раз свої 25 гектарів, він уже не може більше отримати. Я зрозуміла, що на одну людину чи в одному році, чи протягом 2-3 років, але не мова більше йде не про людину, а про суб'єкт господарювання, тому що надається грант на суб'єкта господарювання. Це може бути фізична особа-підприємець, фермерське господарство, товариство з обмеженою відповідальністю, різні форми господарської діяльності у нас передбачені там Господарським кодексом. Добре, це такі моменти і нюанси, які, думаю, мають велике значення. І дуже важливий момент, про який ми забули сказати, що грант надається тільки при умові створення системи зрошення. Тобі ж без зрошення грант не надається. І тут теж, коли розробляється проєкт, потрібно одразу на етапі створення генплану передбачити створення цієї системи зрошення і їх состикувати. Краще, коли організація проєктна одразу включає окремим розділом систему зрошення в свій проєкт. І, в принципі, ця система зрошення, проєктування її коштує певних грошей. І якщо вона включена в проєкт розробки багаторічних насаджень, то це, по суті, мінімізація витрат. Тому що, допустимо, я розробляю проєкти, в моєму проєкті є і система зрошення, все включено під ключ. Тобі ж я трошки, може, похвастаюсь, із тих проєктів, що мої клієнти подавали, що ми розробили, всі 100% отримали гранти. Є технічні моменти, коли хтось щось там неправильно навіть заявку заповнив, приходить відмова. І от таких відмов, коли ви питали, одне з перших питань було, технічних, коли люди неправильно заповнювали навіть в дії заявку, їх було дуже-дуже багато. І потім, коли вже пішли роз'яснення від міністерства, тоді цих питань було помилок менше і менше і менше. На сьогоднішній день, по суті, вже їх, я думаю, майже й немає. Я зрозуміла. А скажіть, будь ласка, ще таке. Ви кажете, наприклад, на сад 400 тисяч на гектар. Так. Тобто, закладаючи 5 гектар, ми можемо очікувати на компенсацію 2 мільйонів, так?
Так, тут дивіться, Але дуже важливий момент, Ольга, я вас поправлю, я перепрошую. Це не компенсація. От була програма компенсації, вона працювала, по-моєму, до 2020-го щось року чи 2018-го. Ну, вона працювала умовно до 2022 року, поки почались гранти. Коли почались гранти, це не компенсація. Це компенсація, ви спочатку висадили, подали заявку там місцеві органи, її розглянули, там пішла вона десь наверх, погодили, і ви там отримали ці кошти. Тут ні. Тут подається, ще насаджень немає, поле чисте, розроблений тільки документ базовий, робочий проєкт для створення насаджень. Він подається через дію на погодження. Якщо його погодили, далі в бюджеті передбачені ці кошти, і вони виділяються цьому господарству. Але тут іще одна є умова. Господарство має вкласти 30% своїх коштів. От якщо ми беремо 400 тисяч, це для лохини, ви сказали, на 1 гектар, на 5 гектарів це буде 2 мільйони, то виходить, якщо це по лохині, то саме підприємство має ще 1 мільйон покласти своїх коштів на спеціальний рахунок в банк після погодження, формального погодження отримання наказу від НАПК. А потім тільки йде, коли вони виконали свої зобов'язання, господарство виконало, вони поклали свої 30%, тоді тільки держава на цей спеціальний рахунок зараховує оці 400 тисяч на кожен гектар, ці 2 мільйони. Угу. Зрозуміло, дякую за роз'яснення. Да, Але я перепрошую, що вас перебив. Нічого, я задам своє питання, я його не забула. От, ну, неважливо, на лохину чи на іншу культуру. Компенсація, не компенсація, а грант 400 тисяч на гектар. Ви розробляєте проект, там вписуються витрати на садивний матеріал, на техніку, на полив. Я не знаю, захист добрива входять, можна туди вписувати? Можна по захисту тільки ті препарати, які внесені до реєстру. Ви розумієте, про що йде мова. І ну, по добривам тут простіше, в принципі. Угу. І от ми порахували. Але ця сума, наприклад, стала не наші потреби, стала не 400 тисяч, а умовно там 800 тисяч, наприклад. Ми в проєкті маємо вказати, що в нас потреба у 800 тисяч на гектар, але нам держава дасть 400 і все інше ми заплатимо. Чи ми в проєкті маємо вказати витрати суто на цих 400 тисяч? І якщо у нас, ми розуміємо, що витрати будуть більші, то вже йде за межами цього проєкту, і ми його навіть ніде не вписуємо. Дуже гарне питання. Значить, перше, 400 тисяч державні кошти. От я швидко порахував швидко власну частку коштів. Це 171 тисяча 428 гривень. І разом це становить грантовий бюджет. Це буде 571 тисяча 428 гривень на 1 гектар. Це те, що грантові кошти. Проект може бути і дорожчий. Може бути у вас і 800 тисяч загальні витрати. Може бути і 1 мільйон. Все, що зверху, це вже власні кошти. І, по-перше, оці всі кошти, які йдуть грантові, ви їх можете, ну, підприємство, яке подає заявку на грант, воно може використати тільки на матеріали. Ну, не на роботи, не на послуги, тільки матеріали. Огорожа, зрошення, навісне обладнання, садівний матеріал, Ми будемо захисту. робити скважину, наприклад, так? І ми за матеріали на скважину ми заплатимо, на Якщо це свердловину, передбачено а проектом, так. за роботу ми платимо окремо. Так, Це ви, ми не якщо в вносимо. проєкті в розділі об'єктний кошторис
створення системи зрошення, передбачений розділ там свердловина, матеріали на свердловину, там насос, труби. Так, все це можна буде, ну все, матеріали можна буде оплатити за рахунок гранту. Ну, цікаво, Ну, цікаво. можна передбачати там вагончик для охорони, це теж матеріали. Можна передбачати нам оприскувачі, культиватори, причіп, розкидач добрива, там, ну, окучники. Це от все те, що по технології потрібно, це все можливо, крім трактора. Тому що трактор, він йде по окремій програмі в державі, там якась державна програма, де йде лізинг, компенсація, кредити. Якби вона під грантову програму по садівництву не попадає. Можливо, зараз трошки перескочу наперед, але отримала я грант. Отримала я. Вітаю вас, Ольга. Яким чином держава буде контролювати мене, або яким чином я маю звітувати державі, що я потратила, якщо я запланувала там на ЗЗРи, умовно 100 тисяч, що я їх потратила на ЗЗРи, чи на свердловину, чи ще на щось. Так, контроль є. Він приблизно такий самий. Контроль здійснює і моніторинг банк відповідальний. Ну, зазвичай це там, ну, є два банки: Ощад і Укрексімбанк. От один раз на рік виїжджає спеціаліст, перші 2 роки дивиться на ці насадження. Далі, ну, от остання зустріч, та, що була в МінАПК, по Zoom спілкувалися, прийняли рішення там далі не виїжджати, тому що, ну, що може створитися з тими насадженнями, якщо там резервуар, систему зрошення створили, насадження посадили, ну, там після 2-го року з ними мало що може трапитись. Якщо дивитися на моніторинг, це вже інша справа. Вони моніторять перше виконання своїх зобов'язань заявником в частині прийняття на роботу обов'язкових і тимчасових робітників. Обов'язкові робітники приймаються одразу і працюють до моменту там закриття грантової програми. Тимчасові працівники для різних культур, воно по-різному наступає ця подія з моменту вступу в плодоношення плантації. Ну, умовно, для суниці це буде на 2-й рік з посадки, вже потрібні тимчасові працівники. Для фундука це буде 5-й рік, тому що там раніше врожаю промислового не буде. Можна я задам тут ще таке питання? Я пам'ятаю, в минулому році, коли ці гранди війшли в активну фазу свою, так, було дуже багато зауважень стосовно того, яку кількість людей маємо ми працевлаштувати ті люди, які отримують гранди. Чи змінилося щось? І наскільки реально по факту влаштувати, там просто були такі цифри, і 25 чоловік на теплицю, і ну, Так, те, що... основні питання були по теплицям. Я знаю, що по теплицям були зміни, я їх не відслідковував, але по тепличним господарствам зменшили кількість працівників. І те, що я просто от в теплиці не дуже, знаєте, це моя спеціалізація от, по садівництву, по теплицям, як то вже, ну, якби не твій фах, не дуже відслідковуєш, але те, що я пам'ятаю, зауваження врахували. І всі тепличники були задоволені тим рішенням, яке було прийнято. Якби воно було адекватним. Всі погодились. Тобто з таких от неконструктивних речей, як от раніше, вже немає. Якщо брати по садівництву, тут все просто: відкриваємо постанову, відкриваємо наказ. От скільки вказано там постійних працівників, ну там беремо самий частий випадок фундуки, там іде 1 людина на 5 гектарів. Це постійний, і там, здається, чи 18 на 5 гектарів тимчасових, це вже з моменту вступу в плодоношення на 5-й рік. Якби це може по тимчасовим і завищена цифра, тому що
багато процесів механізовані. І от ми там минулого разу спілкувалися про шипшину, а шипшина і горіхоплідні, вони об'єднані в одну групу по культурам. І ті самі 250 тисяч, що на шипшину йде фінансування на 1 гектар, що на горіхоплідні. От. І ми задавали питання, ну, у нас досить на шипшину одного працівника на 25 гектарів і для збору врожаю, ну, може, на збор врожаю там з комбайном, ну, 3 чоловіки, ну, 4 на всю плантацію. А ви вимагаєте от більшу кількість. Ну, якби тут зрозуміло, що все врахувати не можуть. Ну, відповідь була така: перше, рішення вже прийняте. Друге, це рішення потрібно виконувати. І якщо вам не подобаються умови цієї програми, от в тому ракурсі, які вони прийняті вже, ну, будь ласка, шукайте іншу програму. А підкажіть, ще, будь ласка, для того, щоб закрити тему з людьми, з працівниками. Тимчасовий працівник. Це він має бути працевлаштований на день, чи він має бути працевлаштований мінімум на місяць? Є тут якісь моменти? Я не зможу вам відповісти на це питання, тому що тут треба спитати у тих, хто писав. Дякую. Тепер ще в мене таке питання. Коли розробляється проєкт, чи ставляться обмеження, де ви будете купувати щось? Незалежно від того, що туди вказано. Чи то у нас саджанці, чи є, і чи наперед ми вже маємо прописати, де саме ми їх будемо брати. Чи то ми будемо купувати, якщо ми говоримо там по зрошувальній системі, будемо ту саму краплю і все те, що всі вузли. Ми маємо написати, де ми їх будемо купляти, і чи ми зобов'язані взагалі писати, де ми будемо це купувати. І ще одне питання. Так. Знову ж таки, якщо ми говоримо там про зрошення, ми плануємо умовно 10 кілометрів крапельної стрічки. І ми пишемо, що вона коштує там Х гривнів. Ми потім, якщо завтра ціна піднялася і ця крапелька буде коштувати не Х, а Х плюс 5, ми в звітуванні зобов'язані написати, що вона коштувала Х, чи ми маємо от ці можливості, тому що все відбувається динамічно, все змінюється, Дуже ціни динамічно змінюються. і дуже гарні питання. От ви саме дивитесь з точки зору фермера, який буде оформляти цей грант. Дійсно, ціни змінюються, і потрібно проєктувальній організації передбачити індекс інфляції, зміну там, проблеми з логістикою, які теж впливають, навіть в валюті зростає ціна там по причині складнощів з імпортом. Ми бачимо, які ці складнощі, і це все потрібно врахувати. Тобі ж внести корективи потім в проект дуже складно. Це фактично треба відмовитись від того проекту, розробити новий і подати його по-новому. Майже неможливо. Тому оці всі запас по ціні, його потрібно закласти в проект. І та крапелька, ну, врахувати індекс інфляції, да, перевіряється. От ви, допустимо, заклали на індекс інфляції там 20%. Коли ви подаєте документи, це там з попередніх ваших питань, яким чином моніторять, на кожну закупку фермер подає договір, рахунок. Перевіряється банком перше на відповідність цінам і позиціям, які вказані в кошторисі. Дивиться не там, щоб співпадало саме от слово в слово. Ні, це по параметрам повинна бути ідентична продукція. Якщо ви вказали, що марка така-то, а це культиватор садовий, там не марки умовно Садко, а марки там Агропром який-то, Бромпром, то це не важливо. Важливо саме параметри цього культиватора. Там і ціна, щоб вона була не вища, ніж вказана в кошторисі. І потім вони дивляться перше це, далі дивляться в інтернеті, це вже безпека дивиться, на те, щоб ціни були не завищені. Щоб не було ніякої там, ну, махлювання, корупції от в такому плані. От. І коли це все співпадає, вони роблять оплату,
гроші заходять постачальнику, постачальник відвантажує продукцію, клієнт, фермер з розходними документами і фотографіями того, що він купив, приходить в банк, це все звітує, показує, там створив насадження, теж фотографує, відеозвіт там раз на півроку робиться, це все робиться. Ну і привозиться там, по-моєму, раз на півроку чи раз на рік банківський працівник, і він все це теж фото-відеофіксація, і він переглядає так, насадження є, ну, воно видно там, да, що за саджанці, скільки їх приблизно зрозуміло. Якщо їх там тисячі, ніхто ж не піде кожну рослину рахувати, зрозуміло, площа є, ряди є, все є, це перевіряється. Резервуар є, система зрошення є, відповідність є, желізо, яке купили є, там вагончик, причіп, там все. Те, що купили, відповідає дійсності, галочки поставили, все нормально. От. Далі Добре, стосовно цього садивного матеріалу, дуже гарне питання. Ніяких обмежень немає стосовно рекомендацій, тобі ж ніхто не нав'язує якусь конкретну організацію чи якогось окремого постачальника. Головне, щоб саджанці, які є в проєкті, вони були перше в реєстрі державному, розплідники були в реєстрі державному, тому що потім, якщо купується за державні ці кошти садивний матеріал, то на цей матеріал потрібні товарні сортові сертифікати. І тут потрібно самим фермерам вникати і дивитися, перше, чи є ця рослина в держреєстрі рослин. Тому що якщо її немає, то на неї витратити ці кошти немає. Далі постачальника можуть самі вибрати. а скажіть, будь ласка, якщо ну, ми говоримо на моєму прикладі, я захочу купити садивний матеріал за кордоном. Так, Я будь можу ласка. це зробити? Можете, так. Головне, щоб ці рослини, ну, сорти були зареєстровані в нашому держреєстрі рослин. Ну, а далі, ну, те саме, договір постачання. Ну, Я тільки зрозуміла. купується це все не експортна буде оборудка, а це буде компанія, яка імпортує, і вже місцевий фермер купує у місцевої компанії. Ну, якби там, яка імпортер цієї садивної продукції. Тобто я напряму, я як людина, наприклад, яка створить А це це ж, насадження, зрозумійте, це ж гривневі гроші. Там, ну, от з оцим я не стикався, там були випадки. Ну, те, що я знаю, от у мене клієнт суницю купував, то вони купували у місцевої фірми. Да, треба завести, щоб хтось завіз, і вони тут на місці купили з документами обов'язково, тому що це товарні сортові сертифікати, все це обов'язково повинно бути. я ще раз хочу повернутися до контролю. От ви сказали, ми маємо ці гроші використати протягом 18 років, нас контролює банк, до нас приїжджає представник, 18 місяців, вибачте. 12 місяців використати, ну, витратити ці кошти з рахунку, і за 18 місяців створити оці всі насадження, ну, якби, щоб воно все було вже куплене і Вже було в стояло реальності. і росло, да, в реальності. Добре, до нас приїхали з банку, приїдуть з державної установи. Як довго до нас будуть їздити? Їздити років? до вас будуть 2 роки. Це от, якщо брати останні ці зміни, які були на нараді. Приїжджати, я вам скажу, це не складно. Це як огляд залогового майна. Приїхали, подивились, фотографували, все відповідає. Дякую, випили кави і поїхали назад. Ну, це банківський працівник приїжджає. Це не приїжджає до вас СБУ, не знімає відбитки пальців. Ні, це просто відповідність того, що ви витратили гроші, що це все реально, насадження є, обладнання є, все. Якщо його немає, от банк зафіксував, да, то наступний візит вже приїжджає до вас
спеціалізовані органи правопорядку. Я не просто так це питання задаю, тому що, ну, наприклад, я посадила, і 2 роки, там, чи 3 роки, чи 4 в мене було, на 5-й рік, наприклад, все вимерзло. І я кажу, та ну його в баню, не хочу я більше цим займатися, я закриваю для себе цей проект. Чи будуть мене ще через 5 років контролювати і дивитися, що далі з цим насадженням відбувається? Дивіться, серед тих документів, які є затверджені на законодавчому рівні, є договір між державою і господарством. Там від держави його підписує банк, ну і суб'єкт господарювання зі своєї сторони. Там вказано, що може бути таке, там, форс-мажорні, вимерзло все. Так, ну, робляться відповідні акти, там є якісь процедури, як це все фіксується. От, це є один із випадків, коли знімається проєкт із контролю. Другий випадок – це коли ви повернули державі у вигляді податків, а там є певний перелік податків, які враховуються в повернення, 50%. Ну, якщо ми візьмемо в Полохині, то це 400 тисяч на гектар, тобі ж ви повинні 200 тисяч віддати в вигляді цих податків. Якщо ви це закрили, там, от в мене один з клієнтів є, він закрився на перший рік. Він самий перший закрив програму в Україні грантову по садівництву. От він виплатив, в нього там поставив він таку зарплату, таку велику своїм працівникам. І за рахунок податків він виплатив за перший рік, закрив програму. І після того, як він виплатив ці податки, все, він уже є неконтрольований. Да, він знімається з контролю, і він далі, ну, не має ні звітувати по тому, чи прийняв він тих людей, чи він їх утримує, чи ні. І ж, ну, це вже його далі особиста справа, його, ну, він звичайний суб'єкт господарювання, що хоче, то робить. Він знявся з контролю саме по цій програмі. От. Ну, в принципі, от я так підраховував, то до 5-го року, в принципі, більшість повинна знятися. Якщо всі чесно там виконують умови, платять податки, приймають тих людей, я не бачу тут якоїсь. От що складно, це оформлення тимчасових працівників. От я не заздрю там тим, хто по суниці працює, по малині, кому потрібно там на другий, на третій рік прийняти велику кількість працівників тимчасових, а ми знаємо, що це складно чисто формально, тому що ну, там, оформити ці всі бумажки, а по-друге, де їх знайти зараз, їх просто немає. Ну, то це важке питання. Ну, це вже, ну, якби люди, які погоджують ці проекти, вони розуміли, на що йшли, і в них повинні бути на це, ну, до цього готові. Вони мають в штаті там прийняти 1-2 бухгалтерів, які будуть займатися саме виключно тільки цими людьми. От, тому що це на 2 місяці великий кусок роботи зайнятися з цими тимчасово працевлаштованими особами. Павло, ще одне, мабуть, уже заключне питання стосовно термінів подання грантів. Наприклад, я хочу закласти на весну 25-го року, на тих умовних 5 гектарів, з яких ми почали, садок. Коли я, на вашу думку, от ви людина, яка вже має досвід в цьому, коли я повинна, чи вже, можливо, би повинна була це зробити, маю почати діяти в сторону грантів, і чи є якісь часові обмеження, там, що це я маю в 24-му році подати, от такі моменти по термінам подання, і як довго триває оцей процес створення? От ми з вами сьогодні зустрілися, обговорили, і скільки часу в середньому, я розумію, є різні моменти, скільки часу пройде до того, як кошти прийдуть мені на рахунок? Да, це дуже добре питання стосовно ну, строків погодження, виготовлення. Ну, проект в середньому розробляється близько 1 місяця. Були там випадки і за 2 неділі, і за неділю робили, але це дуже важко. Звичайно, ну, десь близько потрібно розраховувати місяць на розробку проектної документації. Потім йде погодження, 1 неділя банк. І там до 2 неділь МінАПК, ну зараз дуже швидко йде погодження, там
майже всі останні проекти проходили за 1,5 неділі, отримували відповідь. Або позитивну, там, або технічна відмова, там щось підправте, там підмалюйте. От, подаватись можна там безліч разів. Якщо буває помилка, яка там, чи в заявці, чи в проєкті там є побажання щось підправити, оце підправляється і подається знову проєкт. От, тобі ж беремо 2 неділі на погодження проєкту. Ну і плюс, якщо там виникли технічні моменти, ну до місяця це може виникнути там декілька разів, щоб отримати позитивне рішення. От 1,5-2 місяця це від початку розробки до отримання позитивного рішення. Далі йде технічна сторона відкриття рахунку. В Ощадбанку це займає близько 1 неділі. Я б там рекомендував на етапі подачі самої заявки одразу відкривати рахунок. В Ексімбанкі там трішки швидше йде відкриття рахунку. От, далі спілкується банк, підписуються документи, відкривається спеціальний рахунок, тому що там просто рахунок, а потім спеціальний рахунок, воно послідовно теж у них іде. Потім кладуться власні кошти, там дається певний період, здається, там від неділі там, чи 10 днів, ну там не більше місяця точно, ну краще там в 10 днів вкластися, поклали, відкрили рахунок, поклали свої кошти, і далі десь 1-2 неділі іде погодження до виділення коштів і їх зарахування на рахунок господарства, спеціальний це рахунок в банку. Що відбувається? Ви поклали свої кошти, банк це фіксує, подає певний реєстр в МінАПК, МінАПК це все перевіряє, подає цей реєстр в Мінекономіки. Це все ну, певна послідовність бюрократичних дій, там, ну, як бюрократичних, ну, операційних дій. І вона займає певний час. І далі там в Мінекономіки це теж іде там перерозподілення по рахункам по казначейським, і йде в черговому якому-то там транші зарахування коштів десь на протязі 2 неділь з моменту, як поклали свої кошти. Те, що бачить клієнт, я це всю процедуру відкрив, там, яка, скажімо, всередині відбувається. От він поклав, через 2 неділі йому зарахувались державні кошти. І далі він може з ними працювати. Але він може не чекати 2 неділі, поки йому зарахують державні кошти. Коли банк вніс його в реєстр і подав дані в МінАПК, він вже може подавати договори і рахунки на витрату цих коштів, які оці 30% власних коштів він поклав на свій рахунок, він вже може їх витрачати на матеріали згідно кошторисної документації робочого проєкту. Добре, Павло. Тоді Добре, Ольга. дякую. Мені здається, ми обговорили всі питання, які такі на поверхні. Я розумію, що коли з цим штовхуєшся глибше, то виникає на кожному кроці, мабуть, питання, і з кожним господарством їх все більше і більше. Але я вам дуже дякую, що ми зустрілися. Я вам дуже дякую, що ми обговорили це. І я сподіваюся, для виробників, які дійсно в цьому зацікавлені, ми дали відповіді на якісь питання. Я теж дуже вам дякую, Ольга, за запрошення дати інтерв'ю. Я сподіваюся, що мої відповіді були корисні фермерам, які бажають вкладати в своє майбутнє, в майбутнє своїх дітей. Тут я ще одну пропозицію хочу вам зробити. От ви там отримаєте ну, протягом якогось часу, у вас багато підписників, якісь додаткові питання, які, можливо, ми не розкрили в цьому інтерв'ю. Якщо вам здасться, що ці питання, вони актуальні і вони там потягнуть ще на одне інтерв'ю, ну, це було б гарно відповісти і на ці питання, тому що питання є і їх багато. От кожного разу кожен новий клієнт відкриває якусь нову сторінку і думаєш, наче все знав. А тут ще з цим клієнтом іще я це знав.
Ну, тому, шановні глядачі, будь ласка, як завжди, ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть змістовні коментарі такі з тими питаннями, які вас дійсно цікавлять, і ми з Павлом за потреби запишемо ще одне відео і зустрінемося з вами. Павло, Я дякую. вважаю, що тут одним лайком не обійтись, треба робити так, 2 лайки, тому що дуже гарний інтерв'юер. Дякую вам, Ольга, за запрошення. Дуже приємно було поспілкуватися. До побачення. До побачення.